Привіт, мене звати Марта Близнак, та я випускниця Малої комп'ютерної академії. Спочатку моя сестра двоюрідна запропонувала піти сюди на відкритий день. І так у 2018 році я вирішила піти. Мені доволі сподобалося, я була в шоці від того, як було легко спілкуватися не тільки з своїми однолітками, та й з вчителями, навіть якщо вони були різного віку. Так, я мала завжди доступ до того, щоб дати відповіді на усі свої запитання. Найбільше, напевно, доступність вчителів. Я думаю, що я почну більше розвивати комп'ютерні технології у собі, так як навичку. Я думаю, я далі продовжу імпрувити скіли, так, з програмування, можливо. Я ще точно не знаю, але я думаю, це буде щось пов'язане з максимально сучасним, що зараз є, з максимально популярним. Що зараз там популярно у світі, я думаю, це мені доволі подобається. Я рекомендую Малу академію, тому що вона відрізняється від навчання в школі, та навчання може бути для тебе кращим досвідом, ніж це роблять інші навчальні заклади.